Вітаю. Так, показую, як іде моя селекція в гібридів. Значить, кустики неоднородні. На шостий рік це вже вони все одно йдуть різні. Тому я їх не дуже, в мене немає можливості їх відбирати. Це потрібно окремі ділянки мати. В мене нема. Тому я не можу робити так, щоб все виділити за один раз. От цей кустик цікавий тим, бачите, на ньому нацеплялось багато, завість іде. Він цікавий тим, що він сам себе блокує, і у нього тут, я його спочатку пропасинкував, а далі він накидав гілочок і заблокував точку росту. Саме важливе для мене, щоб була оця завість нова. Він дуже непогано тут, більше 10 плодів з маленькими, там і 20. І потім я вибираю ще інші види. Я їх не бризкав, тому що деякі утворюють отакі кісті, як бачите. Ну, вони такі міжузілля доволі не коротке, хоча тут і тінь. Такі непогані плоди, вони утворюють таку штуку. Саме основне, щоб не було такої сухої завізі. Бо це, звісно, що від погоди залежить, ну десь деякі все одно утворюють, от як тут ці плоди, тобто це залежить від самого виду сорту. Тому я розділяю їх ось такі гілочки. Тож куст, як бачите, він кидає нову завість. І ще є, йдуть от такі ребристі, то з чого був тут гібрид, все вилазить. Є сливка, утворюється. Ну, це не дуже вона вражайна, а от є дуже гарні кустики. Кущі, які ведуть себе як гібриди. Ось я помітив червоний. Тобто і завість є, і плоди утворюються, як бачите. Тобто він йде, не зупиняючись, не блокує сам себе, от утворюються такі. Така завість нова. Він кидає нову. Так звані, веде себе як гібрид. Ну, плоди, я вже показував, не взяв ножик, вони дуже, дуже міцні, м'якоть, в них дуже гарно. Це ось такі плоди і є покрупніші в два рази більше. Так вони виглядають. Тому я виберу з них, що саме мені цікавить. Ну, можу сказати, що багато утворюється пустої завізі. Тобто вони не розвиваються отак. І це не тільки залежить від погоди. Зараз я ще покажу одне цікаве місце. Дуже цікаве місце. Тут от доволі крупні плоди. Коли кущ себе блокує сам, тут от, як бачите, може ви бачите, більше 20 плодів. Якби його правильно проформувати, я їх вирощую на землі, так врожай не збільшить, то що я не можу зберегти, витримати мікроклімат. Воно все, якщо його підвісити, підв'язати, воно висихає і горить листя. Тому мені прийшлось його все положити.
я спочатку почав, потім прийшлося це припинити. Бачите, крупні плоди. Є доволі крупні. І це все був гібрид. А тепер це звичайне насіння. На жаль, я з ріка в рік висаджую помідори, і тому вони, звісно, вони хворіють. І я їх особливо не обробляю.